Дводенний страйк оголосили німецькі залізничники. Акцію непокорі підтримали 95% машиністів Deutsche Bahn. напередодні обмежили роботу вантажного транспорту, а в ніч проти середи перестав курсувати й пасажирський. Уперше про страйк заговорили ще в червні. Тоді керівництво відмовилося виплатити співробітникам єдиноразові бонуси у 600 євро і підвищити зарплати на 3,2% до 2022 року. Ані машиністам, ані кондукторам цей страйк не потрібен, але керівництво само його спровокувало. Вони роблять неактуальні пропозиції. Натомість до прохань співробітників не дослухаються. Вони ставлять нас у незручне становище, адже перед громадськістю ми постаємо наче жадібні та ледачі. Натомість у Дойчебан кажуть, до покращення умов праці готові. Лише просять відтермінувати це на рік до березня 2023-го. Ми розходимося в думках щодо строків, та йдеться про типові питання: як от підвищення зарплат, які слід обговорювати за столом переговорів і шукати компроміси. Профспілки же категорично не хочуть цього робити. Між тим пересічним німцям доводиться поспіхом вирішувати транспортні проблеми, адже у розпал канікул і відпусток зупинені потяги ламають плани десятків тисяч пасажирів. Залізничників критикують за те, що надто пізно повідомили про свої плани за кілька годин до початку. Шкода, що вони страйкують. У мене немає машини. Я змушена користуватися громадським транспортом. Я не проти. Всі мають право на хороші зарплати. Кожен хоче гідно заробляти. Міністерство закордонних справ Німеччини закликає залізничників до солідарності, зокрема, після важкого періоду пандемії та простою. Торік Deutsche Bahn втратила 5 мільярдів 700 мільйонів євро.